Другий міжнародний фестиваль дитячої творчості та краси майбутньої країни запрошує в казку вічної музики, грації і талантів, що не забуваються. 4 та 9 червня – Палац культури «Іскра». 6 червня – Парк імені Петровського. 1500 дітей їдуть до Маріуполя зі всього світу. Організатори – ВАТ «Азовмаш», продюсерський центр «Майбутнє країни», генеральний спонсор – торгівельний дом «Амстор», головний спонсор призового фонду – «Азовтехнахолод». Спонсори призового фонду – торгівельний центр «Браво» і «Мир дитинства», торгівельна марка «Марічка», молодіжний інформаційний спонсор – журнал «Тінейджер», «Екстрім парк», льодовий комплекс «Айсберг», «Сіті боулінг», інформаційна підтримка «Сигма», «ТВ7», «Наша радіо», «Європа FM», «Європа Плюс», «Радіо One», спеціальний гість фестивалю «Іва Річ».